У Рівному невідомі зловмисники пошкодили приміщення банку. Розбили скло та забрали дві камери відеоспостереження. Фінустанова знаходиться на вулиці Київській. Вранці її працівники побачили, що у приміщенні пошкоджене скло. Відразу викликали правоохоронців. Вже відомо, що троє невідомих осіб вночі кинули цеглину у вікно банку. Пізніше прихопили ще й дві камери відеоспостереження. Працівники фінустанови небагатослівні, думають, що ніякого політичного підтексту злочин немає. Це звичайне хуліганство. Чи підтримують їхні твердження правоохоронці та чи встановили осіб, причетних до злочину, дивіться завтра у програмі «Патруль».